Що це точно там? Та що, трава тут. А в пакеті що? Дуже трава. Яка трава? Травиця. Ну як вона називається? Конопля. Ти ж знаєш її названня? Конопля. В одному з господарств Кобиляцького району після санкціонованих обшуків виявили підозрюваних у виготовленні наркотиків, говорить заступник начальника Нацполіції в області Руслан Бірюков. Были обнаружены предметы, которые используются для производства наркотиков в нарколабораториях, а также ингредиенты и сами наркотические средства. Обшуки провели и на территории соседней Днепропетровской области. Там вылучили еще и боеприпасы. У одного из граждан, который занимался поставками ингредиентов в нарколабораторию, обнаруженную сотрудниками полиции, было обнаружено наркотические средства и РПГ, а также гранаты для подствольного гранатомета. Крім зброї, правоохоронці знайшли ще й 30 кілограмів наркотичних засобів. Зараз вирішують питання про відкриття кримінальних проваджень. Максимальне покарання за такі правопорушення – до 8 років позбавлення волі.